Самовільно захоплюють закинуті будівлі або ж знаходять прихисток у картонних наметах. У таких умовах живуть нелегальні мігранти і безхатьки у Брюсселі. Як на це реагує влада бельгійської столиці? Дивіться далі. Раніше тут була лікарня, тепер по всій будівлі написи «Житло для безхатьків». Будинок пустував рік після того, як медики переїхали в нове приміщення. Тож брюссельські організації, які допомагають тим, хто опинився на вулиці, самовільно заселили сюди 80 людей. У цій групі особи без документів, які хочуть тут мешкати. Багато з них мають досвід оренди у приватних власників. Скарг на них не було. Ми знаємо, що це люди, яким можна довіряти. Вони підтримуватимуть житло у належному стані. Чоловіки, жінки, діти. Більшість із них – мігранти, які кілька років жили і працювали в Бельгії нелегально. Через епідемію коронавірусу вони втратили роботу, а відтак і можливість винайняти житло. Нинішня криза змусила нас спати на вулиці. Нам страшно. Ми зверталися до влади по допомогу знайти нам безпечне житло, легалізувати його, щоб ми почувалися в безпеці. За час пандемії вони організовували кілька демонстрацій, вимагали надати їм офіційний дозвіл на проживання в країні. Нещодавно Бельгія ускладнила процедури з легалізації. Якщо раніше достатньо було прожити в країні 5 років, то тепер і 10. Не гарантують отримання документів. Ми хочемо працювати. У нас є навички, попри відсутність документів. Ми маємо дипломи, професії, хочемо ходити на роботу легально, сплачувати податки та соціальні внески. У міськраді у відповідь тиша. Відповіли лише, що виселяти селоміць нікого зі старої будівлі не мають наміру. Тим часом громадські організації взялися влаштовувати комфортнішу зиму і для тих, хто роками живе на вулиці. Ми зробили ось такий намет. Його можна легко переносити, складати. І він доволі великий для двох осіб. Таких картонних наметів по місту розвезли 300. Гадаю, це може вирішити проблеми певної категорії осіб. Тих, хто не хоче звертатися по допомогу до відповідних центрів. Через пандемію в Брюсселі, як і в інших мегаполісах, на вулиці опинилося значно більше людей, ніж зазвичай. Зараз в місті налічується близько 5000 осіб, які не мають даху над головою. І волонтери уже придивляються, які б ще будівлі можна було б для них відвоювати. З Брюсселя Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».